Звільнити Вандрашика і пункт другий – призначити Сергія Корнієнка директором. З новини про його звільнення з посади розпочався ранок у директора Кропивницького театру В'ячеслава Вандрашика. Нагадаю, наприкінці липня він повідомив про тиск з боку обласної ради, а саме, що голова Юрій Дрозд тисне на нього і вимагає залишити посаду. Розпорядження про звільнення, підписане головою обласної ради, В'ячеславу Вандрашику принесли особисто четверо працівників виконавчого апарату. У документі вказана така причина звільнення, цитую, «у зв'язку із закінченням строку дії контракту». Розпорядження підписане 25 вересня. До обласної ради надійшла заява від Сергія Корнієнка, в якій він попросив за результатами конкурсу призначити його на посаду як переможця конкурсу. І виходячи з цього, це і стало підставою для прийняття головою обласної ради розпорядження відповідно про звільнення пана Вандрашика та призначення пана Корнієнка. Згідно з розпорядженням, останній робочий день у В'ячеслава Вандрашика – 26 вересня. Наступного дня до роботи має приступити новий директор киянин Сергій Корнієнко. Себе він презентував 14 вересня під час конкурсу на посаду керівника театру. За нього члени комісії проголосували одноголосно. Сергій Корнієнко 1988 року народження. Закінчив Київський державний інститут театрального мистецтва за спеціальністю режисура драматичного театру. Там працює викладачем. Я хочу, щоб в театрі з'явилися прізвища таких режисерів, як Білоус, як Богомазов, як Уривський. Необхідно залучати нових українських драматургів, робити чітки сучасної драматургії. Ми сюди прийшли відстоювати інтереси колективу, який наразі бачить, що порушуючи законодавство, обласна рада в особі голови і, я так розумію, за мовчазної згоди голів фракції, більшості депутатів обласної ради, просто порушуючи законодавство, намагаються встановити свого керівника. В'ячеслав Вандрашик у конкурсі участі не брав, вважає, його провели незаконно, бо посада не вакантна. Свою правоту доводить у суді. Тепер буде ще один новий позов скасування мого контракту, який діючий, мало відбутися або через суд, або за згодами сторін. Ні того не відбулося. В'ячеслав Вандрашик був призначений на посаду керівника театру тодішнім головою облради Сергієм Шульгою. Це копія контракту про призначення. Цитуємо. Вандрашик В'ячеслав призначається на посаду директора художнього керівника комунального закладу Кіровоградський академічний обласний український музично-драматичний театр імені Марка Кропивницького. З 1 грудня 2022 року, відповідно до статті 10 Закону України про правовий режим воєнного стану, до вирішення питання про призначення керівника в установленому порядку. Слів про те, що він укладений на період дії воєнного стану, там немає. Проведення конкурсу на цю посаду і є встановленим порядком призначення керівника на цю посаду. Тому пан Вандрашик сьогодні і звільнений у зв'язку з закінченням строку дії трудового договору. Обласна рада пропонувала пану Вандрашику взяти участь у відкритому конкурсі, презентувати програму і отримати мандат довіри на 5 років, як це передбачено чинним законодавством. Інших пропозицій від обласної ради до пана Вандрашика не надходило. Отримувати розпорядження про звільнення В'ячеслав Вандрашик відмовився. Про це представники облради склали акт. Судове засідання у цій справі має відбутися 2 жовтня. Павло Іванов, Олена Жикалова, Юрій Мірошник, Олександр Касьяненко. Суспільне новини, Кропивницький.